Вот, блядь, братиши. Просто, блядь, вот так. Автотранспорт. Рысь, ёпта. Рысь, сри. Наши красавчики разбомбили. Бежали сволочи. Кучки побросали своим нахрен. Молодцы. Пацаны попали четенько. Этих тварей. Сука, поприезжали к нам козлы вонючие. Русские твари! Попали. Російські гради. Ось вони. Снаряди. Тільки що розпиздували їх, нахуй. Ну да, блядь, ви їбать, сколько снарядов, нахуй. Та не, вікно відкривати, я їбав, нахуй. Дивися, бо їбать, їлися, нахуй. Все, пізда, дивися, сколько снарядов, їбать. Вся руська техніка, нахуй. Каски, хуя. Так куди давай, не знаю, блядь. Дивися, я на якусь снаряд, сука, він наїде. Да, блядь.